Дорогі брати і сестри, ми повинні народитися знову. Святий апостол Павло часто поділяє людство на дві частини – сини світу та Божі діти, або ж тілесна людина та духовна людина. Коли ми народжуємося як сини цього світу, ми стаємо тілесними і ми залишилися такими же, якщо Бог не прийшов би на землю. Ісус, подоба Божа, прийшов на землю, взяв на себе гріхи людства і поніс їх у смерть. На третій день воскрес і прославленим духовним тілом своїм з'явився перед ученикам, а потім через 40 днів вознісся на небо. Ісус уже Нікодимові сказав, що ми повинні знову народитися, інакше не зможемо війти в Царство Боже. Якщо це друге народження є настільки важливою умовою наслідування нашого Спасителя, то ми повинні часто звертати на це увагу. Ми знаємо, що містерія Пасхи, смерть і воскресіння Ісуса відбулося тільки один раз. Все ж таки ми повинні це пережити. Кожного дня померти для гріха і воскреснути з Ісусом для правдивого життя. Цього навчилися з апостолом від Ісуса і це переживали аж до мученицької смерті. Так само жили святі останніх 2000 років. Якщо ми хочемо бути вірниками Христа, спочатку мусимо задовільнити обов'язкову умову наслідування Христа. Зректися всіх самолюбних бажань, уявлень, в яких немає любові, і нести з Ісусом наш хрест аж до смерті, щоб потім Він нас підняв з вічної темряви до вічного світла. А до тих пір нам потрібно дбати про нашу духовну чистоту, бо апостол Яков пише: «Блаженна людина, що витерпіть пробу, бо бувши випробувана, дістане вінця життя, якого Господь обіцяв тим, хто його любить». В нашому житті ми зустрічаємося з покусами, але не біймося, бо Господь не дозволить, щоб спокуси були сильнішими за нас. Було би помилкою у всьому звинувачувати диявола, тому що він тільки рекламує для нас гріх, що є смертельною отрутою в дуже гарній упаковці. У випробуваннях, у наших рішеннях виявиться, наскільки любимо Небесного Отця, чи відвернемося від нього, як Адам і Єва. Той, хто розпізнає неправдомовні, небезпечні сили, які керують світом, з переконанням відвернеться від них і шукає добро, правду, знайде того, хто є доброго правди, правдою і життям, і хто з великим терпінням кличе і чекає людину. А ті, хто дозволяють силам цього світу керувати собою, стають рабами різних пристрастей. Про це і святий Павло пише докладно в одному зі своїх листів:
Прошу вас, слухайтеся Божого Слова, моліться з відвертим серцем до Нього, бо Він завжди може допомогти, завжди всіх хоче спасти від сили смерті і подарувати радість воскресіння. Амінь. Алілуя.